Ані на кастингу, ані у тренувальному таборі, так і ми, Влада, Рому, Сашка та Дениса ніхто не бачив. Сьогодні хлопці напрочуд оптимістичні та рішучі. Вдалося заслужити моє так. Я кажу вам так. Тепер я за вас вболіваю вже. Я був проти, тепер я за. Не підведіть мене, будь ласка. Ми сьогодні і здесь ми готові працювати на 100%, готові на все, щоб доказати, що ми можемо, що ми серйозні парні. Це буде взрив такий, да. Якщо нам скажуть так. Це буде взагалі... Там треба... прорізати на крила. Щоб крила не було, щоб не мішало крилам. Сидимо, у мене вже внутрі все отак. У мене вже температура піднялася. Так, вже жарко. Можна прямо зараз вже йти. Удачі. Спасибо. Удачі, удачі. Добрий путь. Дякую. The time I used to look into my father's eyes, I hear the sound from the places where I was born. Hey, I still remember how I'm gonna change. My father said, don't you worry, child. See how it's gonna play. Don't you worry now, yeah. Don't you worry, don't you worry, child. See how it's gonna plan for you. Отако. Смотрите, вот я вам покажу, что было с первого дня. С натяжкой но. Второй день пропустил. Потом вот минус, плюс, более-менее. Тримали кулаки, але рішення приймати мені, і рішення це важке. Хлопці, ви не проходите далі. Дякуємо вам за цей вечір і за вашу участь в X-Factor Україна. Дякую. Дякую. Велике дякую. До побачення. Если мы оказались слабее, то мы оказались слабее из самых сильных.